12 поверхів проти дозволених 9. Та ще й прихопили трохи суміжної території комунальної власності Ужгорода. Мова про порушення містобудівних умов на Слов'янській набережній на колишній ділянці заводу «Гроклін Карпати» у мікрорайоні Боздож. Робота тут кипить. І це попри те, що у поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Кваліфікують за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, тобто йдеться про зловживання владою або службовим становищем. Зараз у справі призначено низку необхідних експертиз, тобто йдеться про експертизи в галузі земельної сфери, а також у сфері будівництва. Наразі слідчі очікують на висновки експертів і вже відштовхуючись від їх висновків, будуть прийматися подальші якісь процесуальні рішення. Питання незаконного будівництва підняли депутати від рідного Закарпаття на 2-му пленарному засіданні останньої сесії Ужгородської міської ради. Скасування дозволу на містобудівні умови і обмеження, які були видані з порушенням. Порушення поки що виправлено. Сподіваємось, що суд стане також на бік Ужгородської міської ради в цьому питанні. Аби продовжити будівництво, доведеться дотриматися усіх містобудівних норм у законній площині.